Добрий день, на годиннику 13:30, і ми розпочинаємо денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. Сьогодні в малій залі Миколаївської міської ради відбулася презентація двох проєктів – муніципальна мережа «Спільно» та комфортне місто Миколаїв, оптимізація транспортної інфраструктури за підтримки платформи міських інновацій та проєктів. Про мету візиту розповіла координаторка платформи Вікторія Підгорна. У нас є дуже цікава мережа менторів, у якій є і спеціалісти великих даних, і IT-фахівці, і блокчейн-технології, і інтернет речей, і юристи, і бренд-менеджери світового рівня. І далі. Тобто ці люди, які можуть допомогти вашій ком'юніті отримати і знання, якийсь досвід, і зробити якісні проекти. А ми спілкуємося поки що з десь двома містами, це Дніпро і це Біла Церква. Ми сподіваємося, що ваше місто буде третє. Нам би дуже хотілося те, що, на жаль, от я повинна сказати, що звичайно, не буду говорити там тільки якісь дуже позитивні речі, є звичайно мінуси, тому що платформа це завжди двох або трьох або чотирьох далі сторонній процес. І дуже хотілося, щоб крім громадських спільнот, крім айтішників, да, крім менторів, все ж таки приймали участь, просто заходили, дивилися на якісь ідеї, проекти міська влада. От, на жаль, у нас міська влада, вона така не дуже контактна в цьому сенсі, її треба вчитися. Я не маю на увазі Миколаїв, я маю на увазі ті міста, до яких ми зверталися. Сьогодні, 3 жовтня, у місті Первомайськ Миколаївської області вімкнуться аварійні сирени. Про це повідомляє відділ з питань надзвичайних ситуацій апарату виконавчого комітету Первомайської міської ради. Перевірка системи централізованого оповіщення цивільного захисту міста Первомайська із поданням усіх відповідних команд та вімкненням електросирен розпочнеться за півгодини рівно о 14:00 і триватиме до 15:00. Систему перевірятимуть відповідно до поставленого графіку. Вчора об 11:00 в Центрі надання адміністративних послуг розпочався прийом документів для виготовлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон – біометричного паспорта. За тестовою програмою сьогодні вже отримав біометрику Віталій Єрентюк. Замовляв терміновий паспорт. Розповідає, як це було. Я прийшов, предоставив документ, мені дали квитанцію. Я прийшов, надав документи, мені дали квитанцію. Я цю квитанцію оплатив, після чого прийшов сюди. Надав паспорт, ідентифікаційний код і всю процедуру пройшов. Сканер знімав відбитки пальців, заповнювали всі мої дані. Я після чого все це перевіряв. Підтверджував, після чого ставив підпис. Підпис ставиться у вікні спеціальним олівцем. Усе. Працівники відділу по роботі з єдиним демографічним державним реєстром розповіли, які документи потрібно мати з собою, щоб замовити біометричний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Ви наразі приходите до нас з паспортом громадянина України, якщо є паспорт для виїзду за кордон, і квитанція, а також ідентифікаційний код. Процес замовлення біометричного паспорта триває 20 хвилин. Ми за цей час вносимо ваші персональні дані, а також відцифровуємо ваші відбитки пальців, фотографуємо і скануємо ваш підпис. А також вносимо до бази копії ваших документів. Твій перший біометричний паспорт прийшла оформлювати Ульяна Ткаченко. Багато, цю сторону, ще і ще. Ви можете переглядати на сайті міграційної служби, яке у нас є. Дівчина говорить, процедура замовлення паспорта була нескладною. Зареєструвалась у адміністратора, отримали талончик, і оплатили квитанцію, подали документи. Все. Оформити біометричний паспорт у Миколаївському центрі надання адміністративних послуг можуть і іногородні жителі України, говорить директор департаменту Дмитро Лазарєв. Сьогодні ми відкрили одну таку точку входу цих документів. Найближчим часом планується ще відкрити такі самі пункти районні центри в Венгульській адміністрації, в Корабельній адміністрації. Терміновий паспорт коштує 810 гривень 32 копійки. Термін виготовлення – 7 робочих днів. Регламентований – 557 гривень 32 копійки. Термін виготовлення – 20 робочих днів. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській виставковій залі спілки художників відкрилась виставка живописця Олексія Маркетана «Елізіум».
експозиція складається із 41 картини. У першій залі представлені роботи, написані за останні 5 років життя покійного Олексія Маркитана. У другій – добірка найкращих його полотен, на думку дружини художника Олени Маркитан. Той, хто розуміє, той любить його. Що зрозуміти тяжко. Мистецтвознавець, київський мистецтвознавець, викладач Академії Київської, пише статтю про нього і сказала такі, є такі слова там, що пояснити неможливо і назви не допомагають. Тобто, ну, це робота. Дивитись на його живопис – це робота. Твори Олексія Маркитана написані олією у авангардній стилістиці. Виставку названо на честь картини «Елізіум» 2012 року. Мені, як художнику, як професіоналу, його майстерність, творчість дуже подобається. І дуже прикро, що такий художник цікавий, неординарний. Нас трошки більше рік, як він помер, він мав би ще творити і творити. Він був в розквіті своїх сил і творчих, і життєвих. Право відкрити виставку надали сину Олексія Маркитана Віталію. Ну, я не даремно сьогодні вдягнув вишиванку. Це одна така важлива, мені здається, річ, яку мені дав батько. Це патріотичне виховання. Ну так, може це трошки пафосно звучить, але так воно і є. Він завжди виховував нас українцями, своїх дітей. Він був філософом. І він бачив в простих речах дуже щось складне, що інші люди не бачать. Виставка картин Олексія Маркитана «Елізіум» триватиме до 14 жовтня. Організатори кажуть, що термін показу можуть подовжити. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00. На вас чекатиме наша ведуча Вікторія Андрушків. Приємного вам дня!